пам'ятник собі возник, нерукотворний. Тропа народна там навіки пролягла, Олександрійський стовп, горливість незборний, йому ні досягне чола. Ні, весь я не умру, я в лірі жити буду, від праху оточи нетлінний заповіт, і славу матиму, допоки серед люду лишиться хоч один біїд. Про мене відголос пройде всі великі, і нарече мене всяк сушівний язик, і гордий внук слов'ян, і фін, і нині дикий тунгус, і друг здивів калмик. І довго буду тим я дорогий народу, що добрість у серцях піснями викликав, що у мій жорстокий вік прославив я свободу і за опалах обставав. Викони божеські, о музи, о Волині, о гути, не страши,